Сесія розпочалась з приємного. За дорученням голови Верховної Ради України почесну грамоту вручили Деяку Миколі, учаснику АТО, за патріотичну роботу у вихованні молоді. А далі вдалися до обговорення діяльності у лісовій галузі Закарпаття за результатом виступу прокурора області Володимира Гаврилюка. Обговорення було гострим. Прокурор інформував про стан та результати розслідування фактів, викладених у спецрепортажі однієї телерадіокомпанії, де йдеться про зловживання у лісовій галузі Закарпаття. Як завжди, гаряче відреагував москаль, мовляв, зробили з Закарпаття найкорумпованішу область. Останній зазначає про те, що даний ліс є незаконний. Він в розмові вказує, що необхідно повернути транспортну накладну, яку він передає для перевезення лісу, для її аналізування. Останній вказує майстер лісу за те, що розказує обставини вироби. Ні, то що він розказує, на що нам ці байки чути? Ні, так давайте ми сьогодні зібралися, щоб це більше такого шпіономанії і робити Закарпаття самою корумпованою. Вже не всі гріха. Він не міг ці гроші присвоїти. Він хотів заробити пару копійок. Але якщо порахувати ті витрати на бензин, на машину і на складування до допомоги, то ще виріс, ВУМС маєте йому доплатити. Керманич адміністрації захищав підозрюваного, а прокурор наполягав. Негласні слідчі розшукові дії відбулися. По розсекреченню протоколи долучили до кримінального провадження. А винна вказана особа чи ні, вирішить суд. Говорили, балакали, а після години суперечок приступили до порядку денного. Зокрема, затвердили антикорупційну програму Закарпатської облради, угоду про співробітництво між Закарпаттям та повітом Марамуреш Румунії. Крім того, визнали бійців-добровольців, які брали участь у захисті територіальної цілісності на сході країни. Депутати кажуть, метою рішення є гарантування соціального захисту військових. Вводячи цю категорію на рівні області, ми можемо їх прописувати в будь-які обласні програми, які, наприклад, надають певне соціальне забезпечення. Умовно кажучи, є в нас програма «Турбота». Там передбачено багато різних категорій – афганці, пенсіонери, інваліди, ветерани і так далі. І там можуть бути так само через кому додавлені і воїни-добровольці. Кожен, хто відстоював територіальну цілісність України зброєю в руках на Сході, має право, щоб держава чи органи місцевого самоврядування звернула на них додаткову увагу. Серед депутатських запитів обласні обранці підтримали звернення заступника голови ради, який розповів про ситуацію навколо Закарпатського центру економічного розвитку «Еган-Еде». Як виявилося, Служба безпеки підозрює фонд у сепаратизмі. Однак, на думку чиновника, фонд прозоро допомагає жителям краю, а такі дії правоохоронців можуть викликати напругу між Києвом та Будапештом. Надає економічну допомогу нашим країнам, нашим громадянам, нашим мешканцям. Причому настільки прозрачно через грантові проекти, через банківські операції, податки, з яких держава бере, і місцеві і бюджети беруть його повністю відповідно до закону. І в цьому хтось бачить сепаратизм. Дякую. Ні сепаратизму. Не оминули і проблемну ситуацію, яка склалася в селі Рокосово. Як виявилося, надзвичайно небезпечні отрутохімікати, близько 225 тонн, вже довгий час зберігаються змішані та складені у бочки. А від ерозії метал, з яких зроблені сховища, прогниває, тим самим хімікати просочуються в ґрунт. А днями збирачі металу ще й пошкодили бочки. Запит передбачає перше – створити комісію, друге – розібратися з тим, як можна хоча б на деякий час його там повернути в стан безпечного зберігання. По-третє, визначити охорону. По-четверте, знайти, хто це зробив. По-п'яте, знайти кошти і все-таки зайнятися цією утилізацією. Раніше було багато масово отруєних курів, було багато нарікань на те, що відчутний цей запах у питьових водах, які, звичайно, люди їх беруть з колодязів. Затвердили депутати і низку культурних програм. А завершили зверненням обласної ради щодо запуску потягу «Інтерсіті» з сполученням Київ-Ужгород.
Ми ініціюємо це питання, вже фактично, вже маючи обговорення і розуміючи про те, що Верховна Рада готова голосувати про те, щоб профінансувати роботи, необхідні для того, щоб Інтерсіті рухалося до Закарпаття, і фактично для того, щоб Закарпаття було з'єднано з Україною швидкісним потягом. Депутати мають надію, що Кабмін при зміні кошторису врахує звернення. І вже найближчим часом залізничний шлях з Ужгорода до столиці значно скоротиться в часі.